Я народився в Ставищах Київської області. Коли, скажімо, комісія мене рекомендувала, комісія закордонних справах, рекомендувала мені на цю посаду, то на наступний день я був викликаний до ЦК Компартії України, і один із чиновників мені прямо сказав: ви що, дійсно, так би мовити, йдете? Я кажу: ну, мені запропонували. От, ні, я думаю, що треба вашу кандидатуру знімати. Ну, я зрозумів так, що група, яка тоді розглядала всі кандидатури в ЦК Компартії України, була проти моєї кандидатури. Виношувалися інші кандидатури. Я так зрозумів, що саме та перша людина, з якою я мав бесіду, мабуть, вона була однією з кандидатів на цю посаду. Великий, до речі, досвід. Я вже працював 10 років за кордоном на той час. Працював сумлінно. І працював, до речі, на Україну. Це я можу сказати зараз відверто. Я, мабуть, думаю, що це, перш за все, слугувало тому, що я був рекомендований. Тоді ще я пригадую старе запитання. А коли ми підемо, скажімо, до Ради Європи? Розумієте? А як ми будемо будувати відносини там з Росією? А як ми будемо там відноситися до, скажімо, налагодження наших відносин з усіма країнами і так далі? Тобто це були перші такі запитання, які вони ще й були такі, знаєте, некваліфіковані до певної міри, тому що це була тільки щойно обрана Верховна Рада. То двоє сказали: ні. Із групи 230. Да, прямо було сказано: спішити не треба. Я зрозумів, це якийсь сигнал був, розумієте? Тому що я знав з цих людей, що вони саме з цієї групи. Ні, спішити не треба. А от як ви там. Це було на російському запиті. А як ви от то-то-то-то? А як ви от то-то-то-то? А як ви от то-то-то? Я бачив, що почалося таке уже після всіх цих моїх відповідей на запитання, таке прискіпливе якесь до мене ставлення і з такими досить такими запитаннями, які б, ну скажімо, могли б деякою мірою підірвати, скажімо, і мої відповіді, і взагалі, скажімо, ставлення до мене. Я спокійно відповів на ці запитання. От. Я пам'ятаю, що один був з Донбаса, це точно. Марбасов, Луганщина. Я не буду називати. Один був з Донбаса. От, до речі, з Луганської області, це точно я знаю. От. А другий десь був, мені здається, десь звідти, от так, от в районі Маріуполя, десь тако. Можливо, я помиляюся відносно другого. От, я так зрозумів, але в всякому разі почалася така якась заминка в цій комісії після цього всього. Зовнішня політика, звичайно, наших людей була на задньому плані тоді, я сказав би так. Ми більше володіли внутрішньою політикою, звичайно, і тими перипетіями, які на той час траплялися нам на шляху, скажімо, наших перших кроків до державобудівництва. Дзвонок. В общем, все нормально. Ідіть, ми вас підтримуємо, ізвиніть за інцидент. І все. 27 липня я вже був запрошений на засідання Верховної Ради і дали мені можливість виступити. Я виступив уже з тезами. Тезами такими, які, можна сказати, лягли потім пізніше в концепцію основних напрямів зовнішньої політики України. І десь, ви знаєте, за мене проголосували, я зараз не пам'ятаю скільки, ну досить пристойно. Більше, ніж 239, таке інше. От. І став міністром закордонних справ. Тоді ще ж партія правила. Це було, так би мовити, розумієте, начебто природньо з одного боку. Але з другого боку вже почалися інші започатковувалися інші, так би мовити, тенденції, які вже не співпадали з позиції партії. Ви можете задати перший день на роботі на посаді міністра закордонних справ? Ну, ви знаєте, перший день, мене здається, обрали 27 липня, десь в першій половині дня. Ну, я йшов з Верховної Ради, міністр закордонних справ, старий будинок був на Карла Ліпнехта в той час, це зараз Шовковична. Я спокійно йшов собі додому, тому що я
не додому, а йшов сюди до Міністерства закордонних справ. От, прийшов на роботу. Звичайно, перше, що мене вразило, коли я прийшов на роботу, я отримав від свого товариша телеграму, який з мого району. Це ж пройшов невеличкий проміжок часу, розумієте? Там скільки, ну, я йшов, поки там, може, в коридорах, скажімо, Верховної Ради, хтось мене поздоровляв і таке інше. З вашого району? Якого? Я народився в Ставищах Київської області. Угу. Я прийшов, і я отримав цю телеграму. Вона мені була дуже і дуже близька до серця, тому що в силу моїх службових обов'язків я не так часто буваю в цьому районі, розумієте? Але товариші, з якими я вчився і закінчував там середню школу, ми залишилися добрими, старими друзями. От. І це перше. І так ми не переписуємося особливо, знаєте, і не переписувалися особливо. Але перше, я отримав цю телеграму. Мені надзвичайно було приємно, це розумієте. Міністерство закордонних справ на той час було дуже скромне. Дуже скромне. У нас десь працювало, ну я вам скажу, мабуть, десь ну, 50-60 дипломатів. З чого починати? Почали з наради. Це ж вже було 27 липня, я нагадую, 1990 року, після прийняття декларації про державний суверенітет. Далі, налагодження відносин з головою Ради міністрів на той час. Голова Ради міністрів на той час був Масоп. До речі, з ним також погоджувалося це питання. Потім вже погоджувалося це питання. Щодо призначення. Щодо призначення. Я так розумію, що він не заперечував, я так розумію, він не заперечував. Випливає таким чином з нашої розмови, що фактично Москва не втручалася в призначення вас міністром закордонних справ УРСР? Я думаю, що не втручалася. Я думаю, що це питання не погоджувалося навіть. Із союзним міністерством? Уже на той час воно не погоджувалося. Ви ж бачите, що якщо воно вже не погоджувалося з ЦК Компартії України, це питання, то воно тим більше, мабуть, не погоджувалося з Москвою. Потім обрали Кравчука головою Верховної Ради. Ви пам'ятаєте? Він уже повів себе як, скажімо, людина, яка розуміє, що не уникнути тих процесів, які мають передувати чомусь серйозному, розумієте? Він уже себе вів, я так розумію, це ж свідчення, і вже є документальні свідчення. Він уже себе вів по-іншому, скажімо, на цих засіданнях, куди я запрошував Михайла Сергійовича Горбачова. Він відстоював вже незалежну Україну. Коли вперше ви в повітрі відчули подих незалежності, коли ви сказали самі собі, так це дійсно от шлях до нашої державної незалежності? Ви знаєте, я вже прийшов на цю посаду, я вже все абсолютно зрозумів. Для мене було вже однозначно. Ми вже працювали над цілою низкою проблем, над цілою низкою питань, які були зафіксовані в декларації. Скажімо, без'ядерний статус України. Ми вже починали над ним працювати. В якому плані? Нам треба було з'ясувати, що це таке. Ми ще добре не розуміли цього, розумієте? Що це таке? Чи він може бути без'ядерний, чи він повинен бути ядерний? Я пам'ятаю, десь в лютому 91-го року, в лютому місяці 91-го року, ми провели в Міністерстві закордонних справ нараду. Ми провели в Міністерстві закордонних справ нараду з провідними спеціалістами того часу, які були в Україні. І я поставив на цій нараді цілу низку запитань, як людина некомпетентна, розумієте, в ядерних питаннях. Ми починали з того, що нам треба було деякі матеріали вилучити з архівів у Москві. Кажімо, про ті етапи зовнішньої політики і періоду Української Народної Республіки, і більш пізнього періоду, і таке інше. Тобто періоди, коли ще існувало Міністерство закордонних справ. До створення Радянського Союзу. До 22-го року, пам'ятаєте. І я зараз пригадую, ми відряджали до Москви наших людей, які, ви знаєте, добували, не забирали архіви ще, але вони мали допуск до цих архівів і брали дуже цікаві матеріали. Для мене було надзвичайно цікаво. Все-таки я вам скажу, що, мабуть, Міністерство закордонних справ, завдяки тому, що люди працювали за кордоном, завдяки тому, що люди володіли іноземними мовами, мали більше доступу до різних матеріалів. А це їм давало можливість краще розуміти все, що започатковувалося. Краще прогнозувати розвиток подій. Краще відповідати на конкретні практичні запитання, які ставило життя. Компартія почала втрачати свій авторитет, свою вагу. Ну і, звичайно, вона позначалася і на керівництві.
відповідними підпорядкованими йому відомствами, в тому числі наше міністерство. Візьміть будь-яке інтерв'ю у представника, скажімо, Міністерства закордонних справ однієї з Балтійських республік, вони скажуть, хто? Скажуть, Україна. Вже коли я був призначений міністром, я повторяю, 27 липня 1990 року, перший мій візит як міністра закордонних справ, робочий візит, був до Угорщини. Я, ви знаєте, був настільки вражений теплотою цього прийому, змістом наших бесід, ставленням угорських колег до мене і розумінням тих завдань, які ми маємо вирішувати, що в мене склалося враження, що ми вже не в Радянському Союзі, що ми вже абсолютно на шляху незалежного розвитку. Нас Угорщина одна з перших сусідніх держав, яка з першого дня, можна сказати, приймала як незалежних, як посланців незалежних держав. Це однозначно. Я більше того скажу. Потім, коли ми вже їздили з офіційним візитом до Угорщини і очолював делегацію голова Верховної Ради Кравчук, ми приїхали з Угорщини з підписаними документами. Ще коли Україна знаходилася у складі Радянського Союзу. А ми вже приїхали з цілою низкою підписаних документів, розумієте? І тому я хотів би сказати, що серед всіх наших сусідів найбільше розуміння на першому етапі було з боку Угорщини. До проголошення, до референдуму, я хотів би сказати, до референдуму. Бачите, на той час лідери, навіть такі, звичайно, провідні лідери, як Маргарет Тетчер, вони ще не розуміли майбутнього Радянського Союзу. Вони собі не уявляли дезінтеграцію Радянського Союзу. І, звичайно, для них великих було краще мати партнера, і між великими своя, як кажуть, гра, своє, так би мовити, порозуміння, свої цілі, свої завдання, таке інше. І врешті-решт візит 1 Буша. 1 серпня, так, це 91-го року. 1 серпня 91-го року, я пригадую цей візит, я був у відпустці, поїхав я в відпустку в Крим, мене викликали, я повернувся, значить, до Києва. Тобто візит був? 1 серпня. 1 серпня, а якщо вас викликали з відпустки, то візит вирішувався десь в останню мить, очевидно, його приїзд. Ні-ні, він... Так сталося, що начебто все, я, значить, був, я в відпустку, я ще пояснив. Я був в відпустці, ще до цього візиту далеко. Значить, ну, потім мене викликали раз відпустки, я приїхав до Києва. Треба було щось там якраз працювати вже в контексті цього візиту. Потім я ж знову повернувся до Криму, мене ще один раз викликали. Я приїхав знову до Києва, десь там декілька днів, і знову полетів до Криму. І останній раз, третій раз, і оце за 8 днів. 3 рази я викликався до Києва. За 8 днів, розумієте? І останній раз я вже приїхав для забезпечення цього візиту. От, я пригадую 1 серпня. Я пригадую, як зараз, яка погода стояла, який подіум робився для виступу президента, для привітання його, таке інше. Тобто абсолютно всі деталі. Це вже був період. Уже дійсно розуміння, де ми є і куди ми йдемо. Правильно? Однозначно. Якщо Тетчер ще виступала, здається, весною десь там, так? Так. Чи на початку весни. За півроку. Да, на початку весни. То це вже був період повному, так би мовити, як кажуть, розгарі. Ми йшли, так мовити, розуміючи, куди. Хоча, звичайно, ще не було ГКЧП. Ще ГКЧП не було, розумієте? За 18 днів. Да, за 18 днів. І я цей виступ пригадую, дуже добре пригадую, реакцію пригадую, і Кітчен Київ, і Київ Кітчен, і так далі, і так далі, і так далі. Котлета по Києву. Я хотів сказати інше. Я зараз закінчив недавно читати книжку Метлака, колишнього посла в Сполучених Штатах в Радянському Союзі, а потім і в Росії він там трошки зацепив.
Він до України також мав відношення, дуже часто до нас приїздив, як ви пам'ятаєте. Людина, яка володіла мовою, і українською розмовляв, і російською, і багатьма іншими мовами. І от я закінчу якраз цю книжку читати. Це велика книга, яка вийшла буквально минулого року. У мене є подарункове видання його. До речі, я з ним вчора по телефону розмовляв. Називається «Аутопсія імперії». І там він дуже-дуже в деталях розписує підготовку виступу Буша, сам виступ Буша і реакцію на цей виступ. Він як посол повністю відмежовується і навіть переконує, навіть в цій книзі намагається читача переконати в тому, що він до цього відношення не має. Він називає, як оця фраза народжувалася і так далі, так далі, так далі. Хто там писав цей виступ? От, писав це Держдепартамент, значить, цей виступ. І, звичайно, вони до певної міри він також не дає прямо так зрозуміти, але в якійсь мірі він дає зрозуміти, що був Буш дезінформований про ситуацію, розумієте. А для мене це новини нічого не було, тому що я знав цю політику, яка ще на той час велася Сполученими Штатами Америки. Ставка була на Михайла Сергійовича. А що ви нічого не знаєте? Нічого не знаю. Так уже Горбачову, каже, скинули. Та як скинули? Та скинули переворот, скинули військові там і так далі. Включайте телебачення. Я включаю телевізор, і перше, що музика «Лебединое озеро». Тири-пири там, значить, таке інше.